Вітаю всіх, хто нас дивиться. Підготовка школярів до життя. Це тема сьогоднішнього нашого прямого ефіру. У нас у двох студіях гості. У цій студії в нас гості – це пан Микола Николин, кандидат педагогічних наук, координатор лабораторії якості навчання обдарованої дитини. Також пані Галина Несмашна, методист-психолог, і Володимир Сеньків, методист лабораторії якості навчання обдарованої дитини. В іншій студії у нас обдаровані діти, і це Дмитро Квасновський, Антоніна Закорчемна і Ігор Мудрий. Отже, також нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в прямому ефірі, ви можете брати теж активну участь у обговоренні нашої теми. Телефон студії 25-25-97. Отже, підготовка школярів до життя. На сьогодні це дуже актуальна тема, тому що в світі спостерігається тенденція, що навчальні програми переводять із програм, які просто надають знання, у програми, які чогось вчать і адаптують до всіляких соціальних проблем. І підготовка школярів до життя – це є тема, яка сьогодні і нашого ефіру, але тема і нинішнього суспільства. Що ми вкладаємо? Підготовка школярів до життя. Це словосполучення. Будь ласка. Ну, скажімо, проблема підготовки школярів до життя – це практично вічна проблема, яка в різних суспільствах по-різному вирішувалася і, по-моєму, ніде ще остаточно вирішена не була. Власне, те, що ви сказали, що програми сучасні справді набувають більш практичного спрямування – це факт, але… Як на мене, це відбувається надзвичайно повільними темпами. У вищій школі вже значно більше дослідницьких завдань і значно менше теоретичних годин, так би мовити. А от якраз в середній школі цього менше. Так, хоча в програмах передбачено практично, інколи аж забагато цих практичних і лабораторних робіт, які реально неможливо виконати. Хоча, як на мене, кожен, власне, правильно будувати урок так, щоб кожен урок являв собою мінімум цінної і потрібної інформації, яка, власне, і мала би бути оцим відправним пунктом для практичної роботи. Як на мене, оцей мінімум хвилин 10 відсили на уроці, а все решта – це практичні вправи навколо цього мінімуму. Хвилинка. Я попрошу наших обдарованих дітей сказати, скільки на даний момент в класі займає теоретична частина на уроці. Коли я навчаюся, теоретична частина мого уроку складає приблизно 2/3. І у всіх, так? Тобто у всіх школах так ви навчаєтеся, і тобто так воно? Так, я теж з цим згоден. Деколи навіть в нас є повністю теоретичні уроки. Ну, можливо, і це потрібно. Так, дякую. Звичайно, мають бути якісь вступні лекції, значить, вони використовуються і в вищій освіті, і всюди. Це однозначно. Але чим менший вік дітей, молодший вік дітей, тим оця теоретична інформація має бути мінімальнішою. Я не знаю, можливо, комусь така думка видасться занадто радикальною, революційною, але от мій власний, скажімо, досвід колег показує, чим більше ми намагаємося, даруйте за таке слово, напічкати всіляким, даруйте знову ж за таке слово, сміттям голови наших дітей, тим менше результативності ми будемо бачити. У вас досить великий, скажімо нашим глядачам, що ви і педагог-експериментатор, ви мали експериментальні класи, і відповідно, так, 11 років. Це були наукові проекти, які вивчалися ґрунтовно. Пані Галино, от я розумію, що підготовка школярів до життя – це робота не тільки школи, так? І це робота батьків, і це робота самих же школярів. Тобто вони повинні розуміти, що їм більше потрібно практичного, і, можливо, таким чином можна регулювати і більше уроки робити демократичними. Але перше запитання – чи готові, на вашу думку, учасники цього процесу до цього кроку, до практичного засвоєння інформації?
Це я маю на увазі і учнів, і батьків, і школярів. Бо батьки теж можуть відреагувати специфічно. Запитають в дитини, а що ти робила на уроці? А вони там скажуть, ходили в ліс і вивчали, як виглядають ті чи інші дерева. Ну, відповідно, в батька чи в матері може скластися враження, що урок прогулювали, так. І урок несерйозний. Не було вчителя. Так, або вчитель несерйозний. Будь ласка, пані Олена. Ну, як на мене, то діти найбільш готові, так? Тому що дитина, піднявшись на ноги, так, починає освоювати навколишній світ, і освоює вона його практично, так? От, через використання, через проби, так, через активну діяльність, через активні якісь проби. От, і коли батьки обмежують цю активну діяльність ще в маленьких дітей, ще далеко до школи, так, коли дитині там 2-3 роки, то виростає дитина безініціативна, і тоді, ну, якби в дорослої людини не варто чекати таких якостей. От, безумовно, що школярам набагато більше подобаються уроки, де вони самі щось роблять, де вони можуть самі щось спробувати. От, і я думаю, що якщо батьки будуть бачити якусь таку практичну цінність цього, от, задоволення дітей і ту кількість часу, яку вони витрачають потім на домашні завдання, якщо вона була би меншою, наприклад, так, тому що практично засвоєння набагато швидше і легше, то, я думаю, батьки були би погоджувалися з тим, що така форма роботи є набагато краще. Дякую. І мені здається, що в цьому плані повинен існувати і своєрідний піар з боку вчителя і навчального закладу. Ми вступили в ринкову економіку. Ринкова економіка має бути всюди. І от те, що значить, там школа, скажімо, весь час плачеться на те, що от, нам не додають того, а ми не маємо того. Ми маємо боротися за своє, як то кажуть, місце під сонцем. Зараз уже ніяких готових рецептів бути не може. І, власне, от я десь підтримую те, що сказала Галина Євгенівна в тому плані, що якщо вчитель, освітянин, навчальний заклад представить батькам, ну, реальний проект підготовки їхніх дітей до життя, то хіба батьки можуть бути проти такого проекту? По-моєму, тільки за. А оскільки ми в основному користуємося такими, ну, не тільки школа, а взагалі от все наше суспільство користується тим, як би чого не вийшло, як би не виникло якихось проблем, для чого собі ускладнювати життя, якщо зарплату платять і так, то якщо те, що нам платять, можна назвати зарплатою, це ще теж окреме питання, то, звичайно, що з підготовкою до життя справді буде доволі складно. Гаразд. Хочу звернутися до дітей і запитати їх, ну, сподіваюся на чесну відповідь, наскільки от відсотковому цей весь шлях, який ви пройшли в школі, відсотковому плані, ви справді отримуєте життєвий досвід? Тобто ви відчуваєте, що вас готують до життя? Чи просто ви вчите, запам'ятовуєте якусь інформацію? Ну, я хочу сказати, що взагалі в школі дають велику кількість інформації, але такої, що реально згодиться, її мінімум на даний момент. А і та, що є, її, крім того, важко застосувати до життя, бо практичні навички дуже відсутні. Будь ласка, хто ще? Дмитро? Ну, на мою думку, я вважаю, що інформації такої, як повинна здивитися в житті, є набагато все ж таки менше, на жаль, звісно. Цікавіше проводити уроки так, щоб розказували, для чого це може знадобитись в подальшому житті, оскільки це буде цікавіше, бо людина це не завжди ж може стати саме, ну, по тій спеціальності, як вчиться, не завжди стане біологом або географом, як треба. Якщо з кожного уроку винесуть ту частину, яку людині справді потрібно в подальшому житті, то це буде навіть інтересніше запам'ятовувати, вчити це, щоб знати, для чого це тобі пригодиться в подальшому. Будь ласка, Антоніна. Хочу підсумувати, що приблизно в школі ми отримаємо, напевне, 20% знань, які потім застосуємо у житті. Гаразд. Критична думка, можливо, можна з нею дискутувати, але вона свідчить, освіта ж для них, вона свідчить про те, як вони це відчувають. Можливо, щось воно є по-іншому.
Ну, дискутувати з ними практично неможливо, тому що наш міжнародний призер Іван Блащак, який повернувся з біологічної олімпіади міжнародної, підтвердив те, що говорять діти. Тобто навіть на міжнародній олімпіаді говорять про те, що логічний підхід до розв'язання тієї чи іншої ситуації. Тобто не знання. А не просто знання. Тобто як він дійшов до цього вирішення, до тієї чи іншої проблеми, а не знання, які він каже, що, ну, каже, я вчив, добре я вчив, це потрібно, каже, але краще більше практичного застосування тих знань. Тобто, як я дійду до тієї чи іншого розв'язання тієї чи іншої проблеми. Ну, насправді це глобальне питання для України і молодих українців, бо їм, коли вони закінчують школу, треба більш практично вибирати майбутню професію. І далі більш практично вибирати свою нішу соціальну для того, щоб виконувати роль соціальну і поводитися в ній, щоб мені було комфортно і поводитися в ній успішно. Як ми можемо цю ситуацію змінити? От ви представляєте лабораторію якісні навчання обдарованої дитини. Наскільки я розумію, ця лабораторія невелика, але ви ставите собі якісь певні завдання, і вони якраз пов'язані з тим, що ви хочете готувати дітей до життя. Тобто і ті всі заходи, які ви проводите, олімпіади, вони мають основне завдання – підготовка до життя, так? Незважаючи на такий зовнішній, видовищний, ігровий варіант роботи нашої лабораторії, насправді зміст її криється в куди серйозніших завданнях. Власне, наша лабораторія науково-дослідницька, перш за все. Ми про це завжди пам'ятаємо. І, власне, головна гіпотеза, яку ми розглядаємо, висуваємо, перевіряємо на, так би мовити, живих дітях, а не придуманих дітях і не запротокольованих, як дуже часто буває в наших наукових роботах. Ця гіпотеза полягає ось у чому. Максимально формальна освіта має інтегруватися, я би сказав, навіть якось інкорпоруватися, якщо можна так сказати, у формальну та інформальну освіту. Давайте, ви вжили дуже багато термінів. Неформально, точніше, та інформально. Я зрозумів, ми маємо пояснити це загалу, особливо так. Батькам. Почнемо з останнього. Тому що, останнього, на наш погляд, називаємо. Це 70% інформальний сектор освіти складає в нашій освіті. Ну, принаймні, в нас таке припущення. Тобто, що таке інформальна освіта? Це те, що ми дізнаємося з навколишнього життя, попри наше, власне, скажімо, навіть якесь бажання, попри власні, значить, окрему мотивацію. Або разом мимоволі. Або разом якщо мені це цікаво. Так. Тому, власне, інформальна освіта, ну, навіть оце одна баба сказала, це теж один із способів інформальної освіти. А зараз таких є дуже багато. Ми маємо море різноманітних засобів інформації. Набагато цікавіших, привабливіших, ніж, скажімо, звичайний урок. Інформацію значно швидше зараз відбувається, однозначно. Ніж, скажімо, не то, що 100 років так. Тому, навіть 20 років тому, і 10 років тому. Знаєте, от справді виглядає трошки, от буває так трошки смішно, коли відбувається, скажімо, семінар педагогів з питань впровадження інформаційно-комп'ютерних технологій у вивчення того чи іншого предмета, вчителька стоїть так звіддаля від комп'ютера, щоб часом що не сталося їй. Учень вмикає презентацію, яка абсолютно не стосується того, про що говорить вчителька. Ну, то ми, як кажуть, відповідь тут є очевидною. Отже, перше завдання і дуже важливе, і, до речі, дуже воно серйозно ставиться на державному рівні. Навіть у вимогах до атестації усіх педагогічних працівників зараз говориться про необхідне володіння інформаційно-комп'ютерними технологіями. Не давайте умінням увімкнути і вимкнути комп'ютер, а на повноцінному рівні володіння ним. Тут робимо паузу, бо до нас зателефонував глядач. Слухаємо вас, ставте своє запитання, висловлюйте свою позицію. Будь ласка, говоріть. Алло. Так, слухаємо вас.
Доброго вечора. Добрий вечір. А це Олена Кравчук. Я маю дитину 11-класницю. Будь ласка. Ви знаєте, я хочу сказати, що довелося побувати в світах, бачити рівень освіти. Скажіть, будь ласка, ми на слуханні про Миколу Миколаєвича як дуже освіченого педагога. Як він бачить, від кого залежить сьогодні у місті якість освіти? Так, це дуже, до речі, питання саме в місті. Питання входить. Дякуємо за запитання, а воно входить, тому що якщо ми готуємо до життя, значить, у нас якісна освіта. Якщо ми недостатньо готуємо до життя, не зовсім якісна освіта. Не буду якісь штампи говорити, але ми почули оцінку дітей, а вони відчувають, вони розуміють, що їм треба, що їм не треба. Шановна наша колего, хочу вам сказати, що мені здається, що перш за все якість освіти залежить від нашої спільної праці. Тобто, от, власне, я почав говорити про цю от освіту інформальну, її максимальні можливості її використання. Це не тільки інформаційно-комп'ютерні технології, це життєвий досвід наших дітей. Оце дуже важливо, на мій погляд. Бо, знаєте, завжди я не вірю в те, коли все зводять до того, що от нас немає достатньої матеріальної бази. У нас ніколи не буде, якщо в нас буде прекрасна матеріальна база, вона все одно буде для нас недостатньою, тому що ми тоді освоїмо нові технології, і нам все одно, як то кажуть, буде бракувати. Все-таки від особистості людини, в першу чергу, залежить, від особистості керівника навчального закладу, який менше чи більше зацікавлений у певній діяльності, і від співпраці з такими структурами. Дякую за комплімент, який ви сказали, на адресу нашої лабораторії, я саме так його сприймаю. Від співпраці саме з такими установами, організаціями, якими є ми. Ми десь, скажемо, десь певною мірою є своєрідною позашкільною структурою, так, яка десь хоче підкреслити як найкраще ті риси, які і ті якості, і ті можливості дитини, які розроблені, які закладені у навчальному закладі. І можна використовувати фактично у всіх школах. Так що я десь, якщо трошечки критично говорю про вчителів, то це не означає, що я проти вчителів. Я навпаки завжди на стороні вчителя, і мені приємно, що ви нас підтримуєте. Гаразд. Продовжимо те, що ви мали роз'яснити терміни. Так, неформально ми з'ясували, і інформально з'ясували. Тепер неформально. От неформальна освіта – це та освіта, яка не передбачає, принаймні так говориться вже у новому законі, яка не передбачає абсолютно ліцензованих підходів. Тобто, мається на увазі, передбачає більшу свободу. Зараз, як правило, до неформальної освіти якраз відносять позашкільні навчальні заклади, різноманітні курси, гуртки, тренінги. От зараз воно якраз дуже модне. І, власне, це десь... Туди діти йдуть добровільно. Власне, що якщо це справді неформальна освіта, тоді діти йдуть туди добровільно. Добре. Наступний термін, будь ласка. Формальна освіта. Формальна освіта, тут усе зрозуміло. Це наша школа, яка має працювати за чітко визначеними програмами. Я не раз це підкреслюю. Затвердженим міністерством і ніяк інакше. Над якою тяжіє ціла низка різноманітних управлінських установ, і тому вони мають бути слухняними. Формальна освіта не може виховати людину вільну, тому що вона директивна. Директивна вона перебуває в величезній кількості різних рамок, директив і різноманітних документів. Запитання Руба. Скажіть, будь ласка, і це запитання до усіх учасників програми, чи ми можемо відмовитися від формальної освіти? На який відсоток можна? Ніхто не відмовляється від
формальної освіти – це абсолютно неправильно. Тому що формальна освіта забезпечує певний стандарт. Крім формальної освіти, стандарт і базу. Так. Крім формальної освіти це ніхто не може зробити, бо ні з неформальної, ні тим більше з інформальної освіти, ні з кого спитати фактично. Так? А отут є з кого спитати. Але неформальна освіта теж вона організована, тобто так. І нею займаються фахівці, давайте так, уточнимо. Так, звичайно. Так, тому батьки і діти можуть, хто не знав таких термінів, інформальна, формальна і неформальна освіта, вже, думаю, розібралися. Ось, тепер, пане Володимире, у вашій лабораторії якості навчання обдарованої дитини скільки зареєстровано обдарованих дітей? Ну, щодо реєстрації кожного дня і при кожній олімпіаді це кількість учасників збільшується. Звичайно, це понад 1500 дітей. Це тільки в Тернополі? І ваша лабораторія тільки Тернополя стосується? Поки що ми тільки працюємо тільки на Тернопіль. Ну, є які вже випускники нашої, ну, шкіл, не нашого клубу, але шкіл, але які далі і продовжують активно брати участь в наших заходах. І сьогодні був такий приклад, коли випускники клубу обдарованих школярів, можна так назвати, які зараз навчаються в політехнічному університеті, активно брали участь на засадах волонтерства, брали участь в олімпіаді. У сьогоднішній олімпіаді, яка проводилася, і ми теж маємо там деякі відеоматеріали з цієї олімпіади. Тобто у вас лабораторія курує клуб обдарованих школярів. Так. І як можна стати членом цієї лабораторії? Там є якісь вікові обмеження? Стати членом клубу обдарованих школярів Тернополя дуже просто. Потрібно зареєструватися або прийти на олімпіаду, альтернативну олімпіаду, яку проводить наша лабораторія. Тобто реєстрація через олімпіаду відбувається? Так. Тобто, якщо вікові обмеження є? Немає. Ми минулого року, для прикладу, проводили олімпіаду для четвертокласників. Ми вже так між в лабораторії жартуємо, що ми вже скоро на садочок будемо виходити. Mm-hmm. Тобто, вікових обмежень у нас немає. Тобто, всі, хто навчається в школі, можуть. І які бажають чогось дізнатися більше, бо наші олімпіади альтернативні, маю на увазі. Олімпіади, перш за все, спрямовані на те, щоб діти дізналися щось нове. Не те, що вони вже дізналися в школі, а поглибили свої знання, або розширили, скажімо, навіть не поглибили, а розширили. Оскільки пан Володимир вжив термін, пане Миколо, поясніть знову ж таки, альтернативна олімпіада – це слово сполучення для батьків так. І для учнів, можливо, які хочуть приєднатися, але, можливо, думають, що вона нічим не відрізняється від звичайної, просто назвою. У нас часто міняють назву, але зміст і форма не міняються. Оскільки ми щиро віримо в те, що поза межами, по другу сторону нашого ефіру справді нас слухає дуже багато батьків, тому я звертаюся саме до вас в першу чергу. Шановні батьки, рекомендуйте, радьте своїм дітям весь час брати участь у таких альтернативних олімпіадах. Чому вони так названі? Тому що ми маємо, знову ж таки, формальні олімпіади. Хай вони вважаються, як позашкільна освіта, в межах неформальної освіти, але все одно вони залишаються чітко регламентованими, занадто навіть чітко регламентованими. І тому вони викликають море всілякого незадоволення, чуток обростають ними і так далі. Альтернативні олімпіади відзначаються, перш за все, відкритістю. Тобто все от сьогодні... Але правила, я думаю, теж є у вас. Звичайно. Однозначно, що правила є, але правила відкриті для учасників. Вже такої відкритої олімпіади ми сьогодні вже згадували, як наша сьогоднішня економічно-правова олімпіада «Школа життя». У нас ще взагалі не було, коли за нашою діяльністю могло спостерігати ціле місто, оскільки основна частина олімпіади відбувалася по дорозі з місця відкриття економічного університету до кінцевого, так би мовити, пункту правового ліцею, школи правового ліцею номер 2. До речі, нововідкрито, теж рекомендую. От, і правові ситуації
розгорталися економічні правові ситуації, розгорталися з учасниками наших олімпіад, які, до речі, теж у тій другій студії, власне, на вулицях, на очах усіх наших співгромадян. Так що, якщо у вас, шановні батьки, трапиться вільна хвилина від заробляння хліба насущного, бо це дуже важлива проблема, то десь можете приходити на наші заняття, дивитися, це дуже цікаво. Друге те, що сказав Володимир Михайлович, пізнавальний характер. Ну і, власне, справді, більше ми вчимо. І третє, от, власне, те, про що ми, власне, починали розмову. Практична підготовка до життя. Восьмикласники, дев'ятикласники, десятикласники, одинадцятикласники змагалися разом. Це не було принципово. Неважливо було, щоб вони знали набір термінів. Вікова різниця. Вікові різниці. От зараз, почекайте, ми звернемося до пані Галини, вона нас психолог, і вона розсудить, так, вона дасть оцінку. А немає значення у таких ситуаціях, коли одинадцятикласник і семикласник, все ж таки погодяться, життєвий досвід, якщо ми говоримо життєвий досвід, він різний. І знання різні. Ну так. І тоді ми повертаємося до питання інформальної освіти. Тому що семикласник, який цікавиться предметом, який читає багато, дивиться, бачить, слухає, кудись ходить і вчить, може мати більші знання, ніж одинадцятикласник. Ми мали такий випадок, коли учень на фізико-математичній олімпіаді, учень, який був поверхом нижче, тобто на клас нижче, був практично за крок від перемоги серед десятикласників. Він був в дев'ятому, так, чи в восьмому, а дев'ятикласники змагалися. Тобто йому завадило те, що він не знав одного питання, він просто його ще не вчив. Він знайшов, йому пояснили, поки він чекав своєї відповіді, і він і на це питання дав відповідь. Тому я вважаю, що, власне, такі різновікові групи набагато більше. Вони можуть збагачувати. Так, вони можуть збагачувати всіх учасників. Гаразд. У мене є контрольне запитання до гостей, які в нашій іншій студії. Це наші обдаровані школярі. Скажіть, будь ласка, ви добровільно вступили в клуб обдарованих школярів? Чи вас там мама, тато завели за ручку і сказали, ось Микола Миколайович, він буде давати вам якісь певні завдання, і ви обов'язково беріть у них участь. Будь ласка. Що ж, коли я дізналася про клуб обдарованої дитини, я зразу зрозуміла, що хочу туди попасти. І коли відбувалася перша моя олімпіада, я відразу туди записалася, бо була одна з перших, хто туди записався. Зрозуміла, що мені це дуже подобається, і відтоді я беру участь у всіх переважно всіх заходах клубу обдарованої дитини. Скільки це часу? Коли я почала? Так. Ну, напевно, півтора роки тому. Тобто ви самі зареєструвалися? Так. Яким чином, якщо можна? Побачила оголошення про проведення олімпіади, зареєструвалася, прийшла, побачила. Де було оголошення? Оголошення. Мені розказали друзі, я зайшла в групу в контактах і... Тобто це в соціальних мережах було оголошення? Угу. Добре, інші учасники? Ми зараз проводимо просто дослідження, щоб переконатися. Ну, я теж дізнався про цю олімпіаду таким неформальним методом. Тобто соціальних мереж? Ні, трошки іншим методом. Мене, можна сказати, завербували. От, звідси давайте детальніше. Хто завербував? Я вчителі? Проходив по звичайній такій олімпіаді з математики. І там опинився Микола Миколайович. І от так сталося, що він якраз цікавився цими олімпіадами і шукав там нових членів клубу. Угу. Тобто ви на традиційних олімпіадах шукаєте все ж таки обдарованих дітей, і не все так настільки. Всі методи, тобто ви рекламуєте свою діяльність, агітуєте. Гаразд. Будь ласка, Дмитре. Мені сказали вчителі, що відбувається така олімпіада як альтернативна, де будуть поєднані різні предмети. Наприклад, вони сказали, чи вони сказали іти на цю олімпіаду? Ні, вони сказали, що відбувається така, що там будуть різні гуманітарні предмети. В мене це виявило інтерес, і я прийшов на цю олімпіаду. Після того, як вона відбулася, я зрозумів, що мені це подобається, що це справді олімпіади іншого типу, ніж звичайні олімпіади, що в них набагато цікавіше брати участь, і тому через це я зареєструвався.
зареєструвався в цей клуб, бо ну, там справді інтересно. А скільки часу ви вже в цьому клубі? Ну, десь біля року. Угу. Скажіть, будь ласка, таке, а от процедура реєстрації, вона безкоштовна там і все решту, так? Однозначно. Звичайно, інколи навіть виникають питання. Ну, у всіх може виникнути, так, тому і ставлю це запитання. Навіть в трошки доросліших, скажімо, реєстрантів виникають, а що тут все безплатно? Звичайно, безплатно не тільки реєстрація, абсолютно всі етапи є безплатними для дітей. Більше того, за перемоги вони отримують живі гроші. Мотивація живими грішми, це для школярів це не є поганий приклад, пані Галино? Ну, якщо ми говоримо про реальне життя, то це нормально. Як один з мотивів, я думаю, що мотив гарна оцінка більш теж не є таким корисним, як. Тому... А скільки от членів тисяча, так є, пане Володимире? Більше понад тисячу. А скільки є учасників, які вже от тут рік, півтора року, які вже там, не знаю, 4-5 років. У вас є такі учасники, які вже тривалий час? 5 років немає, тому що наша лабораторія ще і клуб обдарованих дітей не функціонує стільки. А скільки часу функціонує? Три роки. Тому в нас є. Ми розпочали це, якщо не помиляюся, з 10 класу, так? Тому це вже випускники, які вже 2 роки, от якраз сьогодні брали ті волонтери, про які я згадував, це вони вже на другому курсі вищих навчальних закладів. Гаразд, ми вже проанонсували нинішню Олімпіаду, яка відбулася, пане Миколо, назвіть ще раз її. Як вона правильно називається? Економічно-правова олімпіада «Школа життя». Альтернативна. Її мета? Її мета – сформувати практичні навички учнів щодо економічно-правових ситуацій. Розв'язання економічно-правових ситуацій. Тобто ці ситуації створювалися по ходу олімпіади? Для цього були, як було вже сказано, спеціальні, ну ми їх називаємо волонтери, актори, це не має значення. Це колишні ваші члени клубу? Так, переважно це колишні наші члени клубу і ті, яких це зацікавило разом із їхніми друзями. Давайте зараз ми подивимося, власне, на ситуації, які ми створювалися, і куди діти, і де, власне, проходила ця олімпіада. Гадаю, що і для батьків, і взагалі для глядачів це буде цікаво. Попрошу дати режисерів відеоматеріал до ефіру. Такий момент. Учні, учасники, точніше, не знали навіть не те, які будуть завдання. Вони навіть не знали про те, що вони будуть розв'язувати ситуацію. Тобто вони опинилися в абсолютно реальному житті. Ну, принаймні, нам так хотілося. Так, дивимося. Маєте нам показати це ваше обов'язки. Це моє право, щоб ви мені показали ваше посвідчення. Це моє право, вам нічого не показувати. Ну так ви порушуєте тоді права. А де так? В законі, в Кримінальному кодексі України. Статті не буду перелічувати, тому що ви знаєте. Крім того, скажіть причину, ви не маєте права мене затримувати безмотивовано і ухвали, суду, яка справді вказує на те, що я... Траву, ну так ви можете мене обшукати, але я не буду запихати руки в кармани після вашого обшуку, тому що можете мені щось підкинути. І на даному етапі потрібно ще камеру і двох понятих, які справді готові засвідчити цей пошук. Крім того, якщо у вас немає посвідчення або ви ж не міліціонерів його підробили, то це вже.
великий злочин до 2 років, ну, за підробку печатки, там, документів. Так, в мене є мама. Зараз позичить. Покажіть ваші посвідчення. Я, ну, я не слабо звоню, напевно. Ну, то я тоді. Ну, то прийдете до вас вдома, ми тоді ще не тримали. Як вам так написати? Васенька, чи взяли? Я не бачу вашого посвідчення. Чи я маю? Може, ви просто людина, навіть міліціонер, який не маєте посвідчення. Намагалась продати незаконно телефон без будь-яких документів, без будь-якої упаковки, його комплектації повної, повної документації та інструкції за використання. Причому дуже низька ціна, це наводить на підозру, що телефон крадений. Це ще одна стаття, якщо людину викривають, це йде закон про крадіжку і продаж краденого майна. Це позбавлення волі на певний термін. Тому хочеться застерегти людей не купляти такі сумнівні товари на вулицях у сумнівних людей, які не мають права на цей продаж. Хай буде, добре. Але де мудрий? Цікаво, я теж хочу. Молодий чоловік! Що ж таке робить? Я його сестра! А ви що собі дозволяєте? Ви п'яний в останній алкогольному сп'янінні? Я похож на п'яного? Я вам задала конкретне запитання. Я не питала вас, чи ви похожі на п'яного. Бац! П'яних немає ніякого відношення. Ви впевнені? А мені здається, що ви маєте. Якщо ви зараз не відійдете, я подзвоню правоохоронні органи, вони приїдуть і з вами розберуться. Пацани! Я попрошу не чіпати. Давай. Зараз прибудуть правоохоронні органи, представники з правоохоронних органів із вами. Я вважаю, що в такому випадку не потрібно погрожувати тим, бо може статися гостріша ситуація. І, тобто вони можуть зробити щось не так і з Діаною, і з її братом. Ну, я вважаю, що в такій ситуації треба якось непомітно викликати правоохоронні органи і якось попросити, щоб вони пришвидшили свою роботу, бо знаючи, як вони працюють, трошки недобре. Ми показали ті ситуації, в які потрапляли школярі, які їм створювали в рамках цієї олімпіади, ви казали, економічно-правової, так? Ми продовжимо зараз і прокоментуємо ці ситуації, але маємо телефонний дзвінок, слухаємо вас. Доброго вечора. Добрий вечір. Я Кушнір Володимир Семенович. Так. І хотів звернутися до Миколи Миколайовича. Будь ласка. Микола Миколайович, моя дитина обожнює вас. І хотів би вас спитати, скажіть, чому ви не начальник управління міста зі своїми здібностями і авторитетом серед дітей? Дякую за питання. Ну, по-перше, це питання не до мене, як ви розумієте. А по-друге, такі посади, ви розумієте, для того, щоб діти обожнювали педагога. То не треба займати такі посади, так? Так. То не можна займати такі посади, оскільки тоді людина просто, на мій погляд, розтрачує талант майже надаремно. Гаразд. Дякую за запитання. Приєднуйтеся ще до дзвінків.
і не тільки такі запитання ставте, але й більш проблемні. Так. Ось, і будь ласка, давайте прокоментуємо, власне, хто дивився уважно, прокоментуємо цю ситуацію, але перш ніж я надам вам слово, я звернуся до студії іншої і попрошу наших школярів, які брали участь у цій олімпіаді. Перше запитання. Ви задоволені цією олімпіадою? Але я розумію, що тут викладачі, а ви там, і будете ще стикатися, і очікувати правдиву відповідь достатньо складно. Тому, якщо ви знайдете якісь критичні зауваження, я буду вам вдячний, тому що ви мене і глядачів переконаєте, що ви задоволені цією олімпіадою. Будь ласка. Я дуже задоволений цією олімпіадою, особливо в порівнянні з звичайними олімпіадами, коли просто 40 чоловік зайшло, взяло листочки, написало і до побачення. Ну, я вас розумію, але я був свідком того, як вона відбувалася, ця олімпіада, це в парку Шевченка. Ну, по-перше, я складно мені було зрозуміти, що це олімпіада, тому що йдуть люди, тут якісь ситуації, і стежити і контролювати це складно. Я бачив, що контролювали її там кілька людей з камерами для того, щоб, наскільки я розумію, зафіксувати правильні відповіді, так? Ось, тобто це і технічно складно. Але, на мій погляд, трішки от воно от занадто демократично все це. Ходять туди-сюди, учні вільно спілкуються з людьми незнайомими, які до них підходять, і так далі. Ну, я би сказав, занадто вільно. Я б сказав, що тут дійсно були певні технічні питання. Ну, по-перше, ця олімпіада вперше проводиться, тому в організаторів ще нема значного досвіду, і це вперше вона проводилась так по ходу. Але, крім того, що ви сказали, що з нами траплялися ситуації, це був лише другий тур. Крім нього був і перший, і третій, які задавали нам певні терміни з економіки. Тому це не тільки просто там погуляли. Там воно більш, скажімо, камерно відбувалося, так? Ну, ми потім про це розповімо, ви розповісте. Гаразд, питаю інших, бо, наскільки мені відомо, ви перемогли в цій олімпіаді, так? Ви перемогли в цій олімпіаді? І так, я переміг. Ну, звичайно, що вона вам подобається. Питаємо тих, хто не переміг. Будь ласка. Хто не став першим? Ну, ця олімпіада справді була дуже цікава. Бо, ну, чесна? Чесно. Я, в принципі, ну, я відповідаюся за свої слова. Олімпіада справді була дуже цікава, оскільки вивчити закон, то можна вивчити, але треба вміти його застосувати в життєвій ситуації. А тут був, ну, такий якраз приклад. Ну, йдете, ви зустрічаєте когось, якась стичка, якась ситуація. І треба вміти, ну, викрутитися з нею законним шляхом. І тут справді є якась частина повчальна. Це дуже, ну, це справді набагато цікавіше, ніж просто вивчити закон і зазубрити і розказати. Треба ще вміти застосувати. Тоня, будь ласка. Мені також дуже сподобалася ця олімпіада. Її особливістю була інтрига. Те, що все для нас було сюрпризом. І це мені найбільше сподобалося. Тому що, коли ми йшли просто по парку і стикалися з тим, з незрозумілими ситуаціями, з якими мали адаптуватися швидко до обстановки і саме там застосувати свої знання, це було справді дуже практично та цікаво. Гаразд. Говорите переконливо, але мені не подобається, що все вам так подобається. Ні, одна репліка щодо запитань, які ви задавали нашим учасникам, те, що, бо ми тут стоїмо, ми не маємо жодного впливу на тих дітей, які беруть участь в олімпіаді. Тобто вони можуть говорити те, що вони насправді думають. Ви викладачі, методисти, ви ходите по школах. Ні, ну ми, розумієте... Можете впливати на вчителів. Ми на вчителів можемо впливати, але не на дітей. Розумієте, тут трошки різниця є. Коли вчитель може заінтригувати дитину 12 балів, то ми цього не можемо зробити, розумієте? Mm-hmm. У цьому проблема. Тобто, це важливий нюанс. Тобто, те, чи виграли вони в цій олімпіаді, чи не виграли, це не позначається абсолютно ніякими преференціями. Ні на стосунках, ні на... навчальному процесі. От мене цікавить навчальному процесі. Якісь більше балів там і так далі. Подекуди бувають такі учасники, що навчальні заклади навіть не знають, що вони брали в нас участь. Гаразд. Вони дізнаються від Гаразд. Нас. Що... Але я знаю, що молоді люди на сьогодні, от у юні дуже, вони дуже прагматичні. Скажіть, будь ласка, навіщо ви тоді берете участь в цій олімпіаді, якщо ви не маєте ніяких преференцій в навчанні? Навіщо вам це?
Ну, особисто для себе, мені, по-перше, було цікаво перший раз, коли я прийшов, що ж це за така альтернативна олімпіада, яка може бути альтернатива. А по-друге, взагалі, тут відбувається живе спілкування з однолітками і не тільки, а також з вчителями, ну, журі. Ну, там і старші, кажуть, є. Ну, і старші. Учні. Ну, і зі старшими учнями. Ну, переважно всі більш-менш одного віку, коли ми збираємося. Тобто тут нема такої аж надзвичайно великої різниці. Гаразд. Але все ж таки, ви витрачаєте свій час. От, будь ласка, Тоня. От, витрачаєте свій час. Ви могли би щось повчити за той час, ну, не знаю, там, піти прогулятися. А тут все ж таки, незважаючи на абсолютно неформальну вашу поведінку, от те, що я бачив, цей відрізок, і те, що бачили глядачі цієї олімпіади, все одно і вас змушують. Ви маєте йти в певному напрямку, там будуть вам щось створювати, такі ситуації, а потім будуть щось запитувати. І це немало часу, наскільки я розумію. Тому я питаю, навіщо вам це? Так, звичайно, це займає немало часу, але я дуже ціную ці олімпіади за рахунок досвіду. Досвіду, якого набираюся під час виконання різних завдань. По-перше, це робота в команді, вміння пристосовуватись до різних ситуацій, вміння використовувати всі свої знання і можливості для їх розв'язання. Це розуміння, це порозуміння між людьми і це оцінювання власних можливостей. Так, витрачається час, але він витрачається ненамарно. Дізнаєшся багато нового і, як сказав Ігор, це живе спілкування своїми однолітками і людьми, які в майбутньому стануть твоїми друзями. Гаразд, хочу вислухати усіх, будь ласка. Ну, справді це займає трохи часу, але можна піти погуляти справді. А тут багато є друзів, якими я познайомився саме в цьому клубі. Дуже багато людей. І ну, коли ти приходиш, зразу багато знайомих ледь, зразу цікавіше стає проводити цю олімпіаду. Цікавіше саме йти з знайомими людьми, нових друзів заводити. Це корисніше, ніж посидіти, почитати книжку. Гаразд. Але дивіться, от я не знаю, чи ви нас слухали, можливо, були на своїй хвилі. Нас отут переконували ці пани в тому, що от проводячи ту олімпіаду, ми так підходили, що вони вас вчать і готують до життя. От що ви берете з цих олімпіад, з цих позашкільних заходів собі до життя? Тобто, чи вони дають вам користь до життя, до навчання, чи це допомагає вам підготовці до певних тем на уроках, чи це допомагає вам в готовності життєвих ситуацій вирішувати? От це я хочу почути, тому я і питаю, навіщо вам це? Ну так, звісно, це надзвичайно допомагає в житті. Я б сказав, що навіть краще, як школа, тому що тут ми вчимося розв'язувати неочікувані ситуації, виступати перед публікою. Тобто такі речі, які тобто в школі немає. Ви вчитеся проявляти себе, наскільки так, я розумію, так. І ви реалізовуєте себе в різних середовищах, серед своїх однолітків і старших, і це вам подобається. Так, звісно, і ми дізнаємося і такі деякі практичні речі. Наприклад, міліціонер зобов'язаний показати своє посвідчення, там назватися і своє звання назвати, які ми можемо потім використати в житті, адже рано чи пізно нам доведеться зіткнутися з тим самим міліціонером. Дякую. Дякую, будь ласка. Як на мене, ще одна важлива, якщо підсумовувати те, що сказали діти, то можна сказати те, що перш за все це вчимо їх бути лідерами. Тобто є такі діти, яких в школі подекуди не помічали. Вони самі зареєструвалися і хочуть себе проявити, а їх не завжди в школі бачать. І дуже часто буває таке, що коли ми їх викрили, то вчителі і дирекція навчальних закладів кажуть, о, то він справді, він щось може, і вже починають його на ті звичайні олімпіади. Традиційні олімпіади використовувати. Використовувати. От ви дуже влучно зауважили, використовувати, бо нас не завжди... Промовився. Так. Ні, ви правильно промовилися, дуже чітко промовилися щодо використання. У мене є таке запитання, бо от традиційні олімпіади мають і певну форму, і їхній зміст, тобто завдання, складаються педагогами, затверджуються, напевно, що не тільки на обласному чи міському рівні, можливо, навіть на рівні міністерств, в залежності, яка олімпіада. Так,
вашу олімпіаду хто затверджує, як ви її складаєте, з яких мотивів виходите і чому саме такі от завдання ви ставили дітям? От, зокрема, ті завдання, які ми побачили, які могли ще побачити, я попрошу потлумачити, чому саме такі? Ми тішимося з того, що є хоча б невеличке поле в нашій освіті, де немає необхідності щонебудь затверджувати, де ми переконуємо своїх замовників, а не дядь і тьоть, за перепрошенням, які не бачили ніколи живих дітей. Тобто своїх замовників – це дітей? Однозначно, так. І те, що у вас є тисяча осіб, це і говорить про те, що ви популярні. Ви, так би мовити, говорячи економічними категоріями, пропонуєте продукт на ринок, він користується попитом, відповідно, він має рейтинг. Гаразд, у нас є глядач. Добрий вечір. Добрий вечір. Микола Миколаївич. Так. Мене цікаве таке запитання. Як батько, я вражений розвитком наших дітей. Але чи можливо змінити зміст освіти, підняти її рівень, особливо у педагогі міста Тернополя? Дякую за відповідь. Дякую. Однозначно, що... Батьки сьогодні активні. Так. Це дуже приємно, оскільки виходить, що проблема, яку ми порушуємо разом, вона є все-таки важливою. Однозначно, що зміст освіти... необхідно змінювати, і ми дуже, ще раз кажу, сподіваємося на новий проект закону про освіту, де нарешті буде поставлено, буде таке поняття, як академічна свобода, коли вчитель зможе впливати на зміст освіти. Поки що він, на жаль, не може впливати на зміст освіти, він може тільки, даруйте за таке, виконувати програму. Давайте пояснимо, хоч це достатньо якби зрозуміле словосполучення зміст освіти, так. Але все ж таки, можливо, хтось би зателефонував, якщо би знав детальніше, що входить поняття зміст освіти і що там прописано. Зміст освіти – це, перш за все, державні стандарти освіти. Тобто те, що має бути на виході. Так? Тобто зміст освіти – це те, що вивчається в формальному навчальному закладі. Ми це кількість предметів. Так, має бути починаючи від кількості предметів і завершуючи конкретними кількість темами, які вивчають. Так, які теми, в якій послідовності. Це абсолютно все прописано в програмі. І його треба жорстко дотримуватися. Що дитина має вміти, знати. Не можна сказати, що абсолютно жорстко, тому що все-таки вчитель має право 25% вносити до програми. Але, як правило, вчителі роблять це дуже несміливо, не тому, що в нас несміливі вчителі, а тому, що це рідко закінчується для вчителя позитивом. Так. Скажіть, будь ласка, от яка найбільша проблема у цього змісту освіти? Це в кількості предметів, в кількості тем, невідповідність тем до того, що от те, що говорили учні, що їм це просто не буде, не пригодиться в житті. Ну, навіщо їм? От все це, що ви сказали, справді, воно в одному слові все, все поєднується, є, тобто у формалізмі нашої освіти. Освіта для освіти, а не освіта для її замовників. Тобто учнів, батьків. І тому, звичайно... І економічної, і соціальної ситуації. Так, так. Бо не завжди інтерес учня і батька є важливий. Може стати вищим. Суспільних, так, суспільних. Зараз пояснюємо ті ситуації. Дайте відповідь на запитання. Власне, чому такі ситуації? Тобто там ми бачили, що підійшов міліціонер, він щось хотів учнів. Так, учні мусили відстоювати свою позицію, попросити в нього пред'явити посвідчення. Так. Тобто і інші ситуації. Чому саме такі ситуації? Ну, погодьтеся, що про що б ми не говорили, ми все одно не живемо в правовій державі. Скільки б ми законів не приймали, скільки б ми красивих промов не говорили, наша держава не є правовою навіть на суто побутовому рівні. І розумієте, все залежить не від того, якого президента ми оберемо. А все залежить від того, які ми самі. Знаєте, ми дійшли вже до тієї точки, ми дорослі дійшли до тієї точки, що ми вже ні в що не віримо. Ми не віримо в те, що щось можна в нашій державі, на жаль, змінити. Це дуже прикро. Це дуже прикро. І то, але ми віримо в те, що наші нащадки, які йдуть вслід за нами, ще зможуть це зробити. Вони це, ми, напевно, на це не заслужили. Вони на це заслуговують. Дякую. Пані Галино, от що вчать ці ситуації?
Ну, оскільки... Їх навіть, можливо, непомітно для них. Ну так, оскільки ситуації підбиралися таким чином, щоб вони були реальними і такими, з якими ну, часто стикаються люди. Це те, що, що реально існує в нашому житті. Тому вони от. Практичні, тому вони практичні, готують до життя. Так. От. І зрештою вчить кожна така ситуація захищати себе в правовому полі. Вони набувають досвіду. Так, розуміти, що я маю права і я маю право їх захищати. Так? В вузькому такому змісті вчить використовувати ті знання з права чи з економіки, які вони набули на уроках. Зразу ті ситуації, так. Ну, а чому ж так? Тому що я називаю навіть статтю закону от, і згадую її не з уроку, де мене вчителька навчила. Так? От, вони вчать, власне, бути громадянином правової держави, опиратися на закон. Опиратися на право, опиратися на якусь нормативну базу. Так? І це дійсно якесь майбутнє України в тому, що, так, що виростуть молоді люди, які будуть спиратися саме на це. Отже, підготовка школярів до життя можлива, і це дозволяє, власне, неформальна освіта. І чим більше, власне, от таких практичних напрямків, тим краще. Але я би ще хотів запитати, а чи співпрацюєте ви з якимось ще установами, які займаються, ґрунтовно вивчають, науково вивчають проблеми обдарованої дитини і вивчають, як вчити обдарованих дітей, просто дітей. Бо всі діти обдаровані по-своєму. Так. Для того, щоб ми зрозуміли, наскільки це авторитетне ваша лабораторія. Так, наша лабораторія має дуже тісну співпрацю з Інститутом обдарованої дитини, Академії педагогічних наук. Ми постійно навіть готуємо разом на базі наших тернопільських, скажімо, навчальних закладів наукові конференції, на яких запрошуємо, власне, педагогів і говоримо про це з суто науковою точки зору. Мені цей інститут відомий. Ви радитеся з ними, коли там проводите якісь олімпіади, от як що краще, можливо, якісь їхні напрацювання берете? Так, я би сказав, ну, не стільки, скажімо, радимося, скільки обмінюємося досвідом. Вони мають свій досвід, ми маємо свій досвід, і ну, ми самодостатні, вони самодостатні. І ми працюємо не як, знаєте, переляканий зайчик із великим вовком, так? А ми працюємо як партнери. Але все ж таки, так би мовити, не з нуля починаєте. Тобто, вони беруть щось вас, а ви берете багато... Так, безумовно, ми користуємося і відповідними методиками, розробленими в інституті. Ну, крім того, наші матеріали всіх от тут присутніх наших працівників друкуються у виданнях Інституту обдарованої дитини. Це теж ну, десь... сприяє поширенню наших ідей, для нас це теж дуже важливо. Дякую. Я розумію, що це не може бути втілено, але мрії іноді збуваються. І хотілося б зараз почути мрії, побажання від учнів, як би мали відбуватися оці уроки, де би більше ви практики отримували, і вони приносили вам задоволення, і ви розуміли, що ви це використаєте, коли станете дорослими. Але дуже коротко, бо у нас одна хвилина, будь ласка. Ну, я, по-перше, хотів би, щоб запрошували більше якихось людей. Наприклад, ми одного разу до нас запрошували пожежника, колись міліціонера. Тобто, людей, які дійсно мають практичний досвід в тому, що ми вчимо. Дякую. Ще хто? Я, наприклад, хотіла, щоб ми більше практикувалися. Наприклад, в кінці кожного параграфу підручнику є такий сектор «попрактикуємося». Я для себе особисто завжди його розв'язую і себе тепер ловлю на думці, що сама логічно, логічними зв'язками доходжу до якихось висновків і застосовую ті самі знання, які отримую в школі на практиці. І це все, в принципі, дякуючи саме цим задачам. Я б хотіла, щоб учні в школах звертали на них більше уваги. Дякую. Будь ласка, Дмитрик, коротко. Я би хотів побажати, щоб більше вчителів приділяли, як Микола Миколаївич казав, 25% свого вносили, щоб було щось справді цікаве, щоб практичне. Справді цікавіше подивитись на щось реальне, ніж на просто лише картинку маленьку в підручнику. Я дуже вам дякую. Сподіваюся, що дорослі дяді, від яких залежить зміст освіти і програми навчальні, звернуть на ваші побажання, на ваші замовлення увагу і
дозволять педагогам більше працювати над програмами і проводити уроки для вас практичніше, а отже цікавіше. Я дякую усім, хто нас дивився і телефонував. Бувайте здорові!